Пані Тамара вже понад рік оббиває пороги всіх можливих інстанцій, аби вирішити свою проблему. Літня жінка хотіла встановити пам'ятник своєму сину та за порадою священника домовилася з майстром. Жінка надала йому всю необхідну інформацію – фотокартку, параметри надмогильної споруди. Пані Тамара наголосила, що за її відсутності пам'ятник не встановлювати, адже лягала в лікарню. Я показувала, який потрібен пам'ятник мені робив. І він мені повірив, що гроші треба всі взяти, тому що він зробив точно такий же пам'ятник, як я йому показувала. Я кажу, ну як ми будемо робити, тому що у нас ніякого ні договору, нічого немає. Зараз побачиш, він мені сказав, що зараз побачите буде пам'ятник, той, що ви заказували. Я підійшла після операції, вони прекрасно знали, як я себе чувствую. І я побачила на пам'ятнике, тобто на могилі отця, сына моего, чужой памятник, детский памятник, укорочений, сужений, с чужой фотографией. Коли жінка звернулася до майстра, що встановлений пам'ятник зроблений не так, як домовлялися, то чоловік просто вихватив кошти з рук старенької та сказав, що так буде надійніше. Направилась домой, прийшла, стала дзвонити Ярославу, этому священнику. Он сказав, я нічого не знаю, розбирайтесь самі. Я кажу, ну ти ж мені його посоветував. Нічого, говорить, не знаю. Наразі жінка у розпачі, адже витратила на пам'ятник немалі кошти. Розповідає, що зараз вона не має ні грошей, ні надмогильної споруди на могилі свого сина. З тих пор я борюсь, пишу кругом, що пам'ятник временний, він от-от свалиться, шатається. Но нікому діла не було, і в міліцію обращалась. И вынуждена была в правозащитную организацию обратиться. Они подняли этот вопрос и написали мне в газету все это. Пенсіонерка лише прагне вшанувати покійного сина та встановити такий очікуваний пам'ятник. Верні мені гроші, потрібно поставити і фундамент нормальний, і пам'ятник нормальний. Ми ж старі, ми не можемо відкритий пам'ятник тримати на сині, ми не можемо ухажувати за грядкою. Він говорить, нічого, він же стоїть, а вчора прийшла. На кладбище вся половина вывалилась уже, памятника этого. И кто теперь будет отвечать за это? Наразі питання з пам'ятником сина пані Тамари досі залишається відкритим. А жінка намагається притягнути винних в цій трагедії до відповідальності.